Авіакатастрофа на Вінниччині. Під час навчань упав військовий винищувач Су-27. Це сталося близько 17 години в районі села Уланів. За даними Генштабу, на місці катастрофи тривають пошуково-рятувальні заходи. Уже виявлено тіла двох загиблих пілотів. Катастрофа сталася під час спільних міжнародних навчань «Чисте небо-2018». На даний момент особи, які пілотували український літак Су-27, а саме пілоти, інформація щодо їхньої особистості встановлюється. Під час виконання навчально-бойового польоту впав літак повітряних сил Збройних сил України Су-27УБ. Інформуємо, що пошуково-рятувальній групі було виявлено тіло двох пілотів. Що саме сталося причиною катастрофи, на даний момент працюють експертні групи. Про їхні висновки буде повідомлено пізніше, коли будуть зроблені ці висновки. Загибель американського пілота вже підтвердили в прокуратурі Центрального регіону. Інформація з'явилася на офіційному сайті відомства. Наразі на місці події працюють слідчі. Військова прокуратура Вінницького гарнізону вже внесла дані в журнал реєстру за статтею «Порушення правил польотів». Слідство доручили Національній поліції області.